В Білорусі продовжили терміни військових навчань. Зеленський у реанімації. Рашисти знову вдаються до вкидів та кібератак. Євросоюз затвердив нові санкції проти Росії. Слава Україні! Вітаємо на телеканалі «Конкурент ТВ». У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Навчання Збройних сил Республіки Білорусь знову продовжили, як мінімум, до 31 липня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, інформує телеграм-канал «Білоруський гаюн». Зазначається, що 24 липня буде вихідним днем для всіх полігонів. Для деяких полігонів вихідним також буде 23 липня. Загальна кількість продовжень військових навчань у Білорусі становила 13 тижнів. Як йдеться у повідомленні, білоруська армія стала нібито більш підготовленою для оборонних операцій, але вона, як і раніше, не готова для масштабних наступальних операцій через відсутність реального бойового досвіду. Рашисти не втомлюються дивувати своїми недолугими спробами похитнути ситуацію в Україні. Цього разу ворог здійснив кібератаку на сервери і мережі радіостанцій та розповсюдив фейк про начебто погіршення стану здоров'я президента Володимира Зеленського. Таке відеосповіщення у радіоефірі з'явилося в мережі від очевидців. І на ньому можна почути про нібито погіршення стану здоров'я глави держави і те, що його обов'язки виконує спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Про це повідомили у радіогрупі Tower Media та зазначили, що жодна інформація про проблеми зі здоров'ям президента України Володимира Зеленського не відповідає дійсності. Та пояснили, що відповідні служби працюють над розв'язанням проблеми після ворожої кібератаки. Рашисти завдали ударів по Харкову. В результаті обстрілів є поранені та загиблі. Як повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Сенігубов в телеграмі, нині відомо про щонайменше 21 пораненого і 2 загиблих. Сенігубов зазначив, що російський ворог б'є виключно по вулицях міста, торгівельних павільйонах та житловій інфраструктурі. Є влучання у житловий будинок, де був розміщений приватний стоматологічний кабінет. В результаті обстрілів постраждали виключно цивільні люди і мирна інфраструктура. Росія має намір анексувати окуповані українські землі всередині вересня. На цей час загарбники готують так звані референдуми про приєднання до Росії. Про це повідомляє видання Bloomberg. Як ідеться у дописі, зі слів 3 співрозмовників, окупанти готуються організувати голосування в районах, які зараз контролюються російськими військовими, і в будь-яких інших районах, які росіяни зможуть захопити найближчими тижнями. Мета полягає у тому, щоб провести референдум про приєднання до Росії до 15 вересня. Так, голосування має відбутися у Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях. Журналісти зазначають, що поки що не ясно, які результати голосування може отримати Росія після того, як мільйони українців залишили свій дім після 24 лютого. Але разом з тим вони нагадують, що Кремль має багаторічний досвід фальсифікації результатів внутрішніх виборів. Тож видання зазначає, що міжнародна спільнота, очевидно, вважатиме будь-які референдуми незаконними. Якщо ж Росії вдасться анексувати всі захоплені на сьогодні території, вона контролюватиме приблизно 5-ту частину України, зокрема наземне сполучення з Кримом і ключові для українського експорту транспортні маршрути в Чорному морі. Понад сотня волинських рятувальників з усієї Волині з'їхалися у Луцьк на пожежно-рятувальні змагання. Як організували турнір в умовах війни та що було цікавого, дивіться у матеріалі на «Конкурент ТВ». Підйом по штурмовій та висувній драбинах, подолання 100-метрової смуги з перешкодами, бойове розгортання з подачею води, пожежна естафета з перешкодами. 21 липня у Луцьку відбулися змагання з пожежно-прикладного спорту. Участь у турнірі взяли понад 100 рятувальників всіх пожежно-рятувальних підрозділів області. Начальник головного управління ДСНС у Волинській області Володимир Грушовінчук каже, змагання вирішили проводити без глядачів, все через ризики ракетних обстрілів. Боєготовність повинна бути завжди на своєму рівні. І ми повинні так само в військовий час
я ще раз наголошую, рятувати життя людей і їхнє майно. Учасники змагань впевнені, такі змагання є необхідними для підняття бойового духу та покращення професійних навичок. Гарно виступити, показати хороший результат. Ще є 4 види змагань, ще є де себе проявити. Те саме від команди очікую. Поборотися, показати гарний результат і відчути цей дух конкуренції. Звичайно, можна було і краще, але є куди рости, до чого прагнути надалі. На даний момент, то, що ми зустрічаємося з повномасштабною війною Російської Федерації, ми повинні підтримувати себе в фізичній підготовці постійно, тому що ми не можемо очікувати і ми не знаємо, що може статися в той чи інший момент, скільки нам буде потрібно часу працювати, в яких умовах, в тяжких умовах, можливо, серед ночі, можливо, декілька годин підряд. Тому що і так працівники кожного дня підвищують свій фізичний рівень. Тож, навіть в цей непростий час рятувальники інтенсивно тренуються, готуються до різних чемпіонатів, аби довести, що вони готові до виконання надскладних завдань і показують якнайкращі результати у пожежно-прикладному спорті. США та їхні союзники вивчають можливості надання Україні нових винищувачів та навчання військових роботі з ними. Про це повідомляє видання Washington Post. Начальник штабу військово-повітряних сил США генерал Чарльз Браун не сказав, які саме типи літаків можуть бути поставлені. За його словами, наразі ведуться переговори про те, як посилити Збройні сили України, зокрема, новими літаками. Браун розповів, що є кілька варіантів постачання, зокрема, може йтися про винищувачі американського виробництва або частково європейського. І додав, що однозначно це буде щось не російське. Країни Європейського Союзу погодили новий пакет обмежувальних заходів проти Росії, до якого увійшла заборона на імпорт російського золота. Про це повідомила у Твіттері президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Та зазначила, що вони надалі підтримуватимуть високий тиск стільки, скільки це буде потрібно. 15 липня Єврокомісія схвалила спільну пропозицію щодо 7-го пакета санкцій проти Росії. Нові обмеження передбачають часткову заборону ввезення російського золота та більший контроль за експортом подвійного використання та передових технологій. У межах нового пакету санкцій Європейський Союз планує додати до санкційного переліку першого віце-прем'єр-міністра Росії Андрія Білоусова, мера Москви Сергія Собяніна та двох російських акторів, а також запровадити додаткові санкції проти найбільшого банку Росії – Сбербанку. Прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі вкотре подав у відставку з посади глави уряду. Як повідомляють італійські ЗМІ, коротку заяву для членів Палати депутатів та Верхньої палати парламенту Італії він зробив вранці 21 липня. Після цього він вирушив на зустріч із президентом Серджіо Матареллою, яка тривала близько півгодини. В офісі глави держави заявили, що Матарелла взяв до відома рішення Драгі. Уряд залишається при владі для вирішення поточних питань. До слова, минулого тижня президент Італії відмовився приймати відставку Драгі. Маслюки, білі та лисички. Луцькі ринки просто всіяні грибами на будь-який смак. Конкурент ТІВІ вирушив на один із ринків, аби поцікавитись, які ж ціни на перші гриби цьогоріч, які можна купити дешевше, а за які доведеться заплатити трохи більше. Детальніше дивіться у сюжеті. На Волині лиш розпочинається сезон тихого полювання, а на луцьких ринках прилавки вже всіяні різноманітними грибами. Є тут і маслюки, є білі, а найбільше – лисичок. Ціни ж на них різні – стартують від 30 гривень за кілограм і доходять аж до 200. Найдешевше на ринку вартують маслюки. Їх ціна розпочинається з 30-35 гривень за кілограм. Ідемо трохи далі по ринку і бачимо – ці ж гриби продають по 50-54 гривні за такий ж пакетик. Щодо лисичок, то ці гриби на ринку можна знайти найдешевше за 65 гривень за ось такий слоїк. А от середня ціна за літру – 70-80 гривень. Літра лисичок 70, білі 200 гривень. І дійсно, найдорожчі на ринку – білі гриби. Ці красені на ринку щонайменше вартують 120-130 гривень. Ціна навіть доходить 200 гривень за кілограм. Все залежить від розміру та вигляду грибів.
Продавці ж кажуть, цьогорічні ціни на перші гриби набагато нижчі, аніж було минулоріч. А от охочих купити грибів набагато менше. Не особливо. Не мають, видно, грошей. А минулого року по скільки продавали? Були дорожчі. 100 гривень була баночка, 90. Цього року дешевше. Не беруть, видно. Воєнний стан, все таке. Пані Надія продає лисички, зібрані власноруч на Маневичині. Каже, сіла продавати вранці і до обіду вже трошки вдалося заробити. Хотілося б лучше. Напевно, це фінанси так дають. Молодь скільки, так оскільки, бо більше куплять шампіньони, бо не ще. Ну, старші люди купили, бо гроші, що там пенсія мізерна, люди більш стають. Що це безгрошівля, це може дійсно війна. Аби зібрати грибів та потім продати на ринку, люди прокидаються о 5-й годині ранку і вирушають до лісу. Далі кілька годин в дорозі до обласного центру. Облаштування на ринку і очікування на покупців. Продавчиня Надія каже, аби доїхати до Луцька та продавати тут гриби, витрачає чимало коштів, тож сидить до закриття ринку, аби окупити витрати та хоч щось привезти додому. В общому 400 гривень витрати. Проїзд в одну сторону 140 і туди 140 за місце. І, ну, я ж кажу, кава чи якийсь пиріжок візьмеш. Ну, так, треба добре продати. Ну, хотілося то, що вдома багато, в хаті 11, троє кому набрати. Як привезеш, поділиш, внуки теж чекають. Вони вже наберуть і вже ждуть, що я привезу їм там. Вже ж гроші, вони не хочуть, щоб щось і так. Відтак грибів на ринку вистачає, як то кажуть, на будь-який смак і гаманець. І продавчині сподіваються, що покупців поки не дуже багато лише тому, що це лише початок сезону. І згодом охочих накупити грибочків значно побільшає. Слідчі Волинської нацполіції завершили досудове розслідування щодо отримання хабара волинським посадовцем Кобальської райдержадміністрації. Як інформує сектор комунікації, інцидент трапився ще у лютому. Посадовець за сприяння у наданні дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферу вимагав та навіть отримав від керівника одного із підприємств хабар у розмірі 4 тисяч доларів США. Згодом йому оголосили про підозру. А вже 20 липня слідчі завершили досудове розслідування та скерували обвинувальний акт до суду. За отримання хабара посадовцю загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Росія відновила поставки газу до Німеччини. Як пишуть німецькі ЗМІ, речник дочірнього підприємства російського «Газпрому» повідомив про перші надходження російського газу до Німеччини газопроводом «Північний потік» після його ремонту. У компанії-операторі також повідомили, що обсяги поставок були заявлені приблизно на тому ж рівні, що й до ремонту – 67 мільйонів кубометрів на добу або 40% від максимальної потужності. Однак заявлені обсяги можуть змінювати протягом дня після відповідного попереднього повідомлення. Збройні сили України ліквідували уже 38 тисяч 850 окупантів. Станом на 21 липня українські військові також знищили 1704 танки, 859 артилерійських систем, 3912 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Слов'янському напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Волинь знову сколихнула сумна звістка з фронту. У жорстокій війні із російським агресором віддав життя нововолинець Сергій Власюк. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпос у Фейсбуці. Свій останній подих герой зробив на полі бою, борючись за Україну. Команда телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. У Білорусі війська, які знаходяться біля українського кордону, не несуть загрози. Втім, звідти до України можуть заходити диверсанти. Про це «Укрінформ» розповів представник головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. За його словами, ЗСУ відстежує дії на території Білорусі, щоб бути готовими до можливого наступу. І нині загроза може бути тільки одна, що з території Білорусі можуть діяти диверсійно-розвідувальні групи в українській
українських північних областях. Це і розвідка, і можливі диверсії, наголосив Скібіцький. Створення наступальних груп у Білорусі не фіксується. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вкотре вирішив пороздавати свої цінні поради Україні. Він заявив, що саме зараз особливий момент, коли можна завершити війну на прийнятних умовах. Тільки от бульбофюрер наголошує, для цього Україна має сісти за стіл переговорів. Все залежить від України. От зараз особливість моменту в тому, що цю війну можна закінчити. На более приемлемых условиях для Украины. Но Украине никто не даст закончить войну. Ну как? Что Украина, по вашему мнению, должна сделать, чтобы закончить эту войну? Сесть за стол переговоров и согласиться, что они не будут угрожать никогда России и не будут иметь на территории Украины то оружие, которое будет угрожать российской территории. Это главное. А денацификация там и прочее – это философия. Поверьте, это философия главная – безопасность России. Ну а для безопасности России белоруський диктатор придумав, що Україна повинна назавжди відмовитись від озброєння, яке, борони Боже, зможе якимось чином загрожувати Росії. Пальне в Україні подешевшає приблизно на 10% найближчим часом через позитивну динаміку на світових ринках. Про це в коментарі УБР розповів координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетман. За його словами, в оподаткуванні палива поки що нічого не змінюється, залишається 7% ПДВ. Не вводяться мита та акцизи, але на ціни впливає ситуація на світових ринках. На світовому ринку ціна на нафту впала зі 120 до 100 доларів за барель за останні тижні. Тобто протягом 2 тижнів це має добре позначитись на наших цінах. Вони також мають впасти десь на 10%, наголошує експерт. Він зазначає, що зміна цін відбувається не одразу, а з деяким тимчасовим відстроченням. Поки що стара нафта переробляється, поки вона транспортується, є лаг у 2 тижні. Через 2 тижні очікується, що зменшення світових цін на нафту вплине і на зменшення наших цін на паливо, вважає Гетман. Один поцупив сумку з грошима, інший ж вкрав золоту обручку. На Волині за один день трапилось кілька пограбувань. Так, 20 липня у Луцьку в парку 900-річчя невідомий чоловік відібрав у 61-річного лучанина сумку повну грошей, банківських карток та документів. Інший ж випадок трапився у селі Благодатному на Володимирщині. Там у під'їзді будинку знайомий зірвав у чоловіка золоту обручку і зник. В обох випадках правоохоронцям вдалося відшукати зловмисників. Нині вони затримані. Варто зазначити, що грабіж, який скоєний в умовах воєнного часу, тягне за собою від 7 до 10 років в'язниці. У Луцьку на вулиці Срібній чоловік побив безпритульного пса. Інцидент стався 5 липня. Про це повідомляє сайт «Новин Луцька» та «Волині Конкурент». Відомо, що чоловіка, який напав на собаку, звати Михайло Андрущук. Він побиття тварини підтвердив, а пояснив тим, що пес був нібито агресивним і кидався на чоловіка. Сусід любителя відгамселити безпритульних тварин Сергій Сміттюх, який опікується собакою, каже, що пес старий і мирний. Може максимум погавкати і побігати за велосипедистами. А якщо його не чіпати, пес також не зачепить. У справі про побиття собаки Сергій звернувся у поліцію та прокуратуру. Каже, сусід має відповідати за свій вчинок. Звернення до правоохоронців він зробив у середу 20 липня. До нього додав відео із камер спостереження, на яких видно, як сусід лупцює собаку. Михайло Андрущук також пішов у поліцію і зателефонував у КП «Ласка», аби тварину забрали з вулиці. На Волині збираються закрити 2 школи – у селах Кропивники та Затища. Про це стало відомо із проєкту рішення Шацької селищної ради, пише район Шацьк. Так, на черговій сесії селищної ради депутати прийматимуть рішення, чи припиняти діяльність шляхом ліквідації юридичної особи – загальноосвітніх шкіл. Повністю ліквідувати хочуть навчальний заклад 1-го ступеня у селі Затища та школу 1-го ступеня села Кропивники. Як умру,
то поховайте мене на могилі серед степу широкого. На Україні милі щоблани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно. Було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Всім захисникам і захисницям. Слава Україні! Разом переможемо! Слава героям! Вічна слава тим, хто захищає нашу державу. І знову на болотах палає. Проти ночі 21 липня у столиці рашистів в Москві сталася масштабна пожежа. Загорівся дах багатоквартирного будинку на Ленінському проспекті. Про це повідомляють телеграм-канали і Роззмі, публікуючи відео із місця пригоди. Загальна площа займання становила близько 1000 квадратних метрів. Вогонь перекинувся із покрівлі на квартири верхніх поверхів. Його гасили навіть із вертольота. Багатоповерхівка практично перетворилася на смолоскип. Над ліквідацією пожежі працювали майже 130 рятувальників. Зазначається, що загалом із палаючої будівлі евакуювали близько 400 людей та мешканця будинку, який застряг під час пожежі у ліфті. У Луцьку викрили факти незаконного продажу гуманітарки і допомоги для військових особою, пов'язаною із одним із благодійних фондів області. Як повідомили у прокуратурі, 19 липня правоохоронці провели низку обшуків на території, яку використовує благодійний фонд, а також за місцем зберігання гуманітарної допомоги та в оселях, ймовірно, причетних до оборудок осіб. Вилучено грошові кошти у розмірі понад 650 тисяч гривень. Комп'ютерну техніку, чорнові записи та інші документи щодо придбання товарів військового вжитку. Окрім того, вилучено 116 бронежилетів, 4800 бронепластин, 2278 розвантажувальних органайзерів та 153 пари військового взуття. Досудове розслідування триває. Правоохоронці наголошують, що нині вживаються заходи задля притягнення причетних до незаконної діяльності осіб. Досудове розслідування триває. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну чимало українців залишилися без роботи, відповідно і без фінансів. Наші міжнародні партнери, розуміючи критичну ситуацію в нашій країні, вирішили підтримати українців і фінансово. Нині міжнародні організації розробили чимало програм для виплат грошей нашим громадянам. Одну із таких допомог пропонує Організація Об'єднаних Націй для пенсіонерів. У Міністерстві соціальної політики повідомили, що в рамках меморандуму про співпрацю вони передають в ООН списки літніх людей, які потребують фінансової допомоги. Подати ж заявку на отримання допомоги можна онлайн через соціальну платформу «Єдопомога». Якщо ж пенсіонери не в змозі самостійно подати заявку, вони можуть звертатися у відповідні служби, зокрема й в банки, які відкривають спеціальні рахунки. Біля відділень луцьких банків уже утворилися чималі черги. Міжнародний фонд виділив допомогу пенсіонерам. От стоїмо, чекаємо, хочемо зареєструватись на цю допомогу. У нас пенсії не дуже великі, простих пенсіонерів. Кожному пенсіонеру це потрібна допомога, як і на лікування, оплата за комунальні послуги. Сказали, що має прийти смс-ка на телефон, і тоді
вже і визначати, яка допомога, ну, в грошах, скільки будуть міжнародні організації. Ті, що виділяють, вони будуть дивитися, кому більше, кому менше, кому скільки. Стоїмо. Бо кажуть, від ООН, вроді би, дають ту пенсію, якусь допомогу, Бог їх знає. Пенсії мають 4 тисячі. Що це за пенсія? Коли на ліки віддаю, за місяць віддаю 1,5-2 тисячі за ліки. За що жити? Пріоритетними є вразливі групи людей, зокрема люди з інвалідністю, пенсіонери, одинокі батьки, які самостійно виховують дітей, малозабезпечені сім'ї. Депутатка Луцької міської ради Алена Точі розповіла, що чимало міжнародних організацій нині пропонують допомогу для українців. Рішення про виділення коштів приймають самі організації. Раніше надавали ці кошти для нас, українців, щоб ми писали гранти і вигравали їх на різноманітні програми розвитку, то на сьогоднішній день вони прийняли рішення, щоб перенаправити, змінити свої плани і перенаправити ці кошти виключно на допомогу населенню, внутрішньопереміщеним, чи, можливо, пенсіонерам, чи домогосподарству, де перебувають люди з інвалідністю, ну і інші речі, які вони хоч визначили для себе, що хочуть допомогти саме такій групі населенню. Через те, така є сьогодні програма, вона дійсно можна працювати з нею, ну, зареєструвати заявку на сайті, пройшов всі анкетування, пройшовши, і тоді чекати рішення, чи будуть надані кошти, чи не будуть. Як повідомили у Мінсоцполітики, наразі заявки на отримання допомоги від ООН подали більше 60 тисяч сімей. Всі заяви, інформацію, про які ми передали до управління Верховного комісара ООН у справах біженців, пройшли верифікацію, тобто ми переконались, що це реальні люди з реальними адресами, які насправді відносяться до вразливих категорій. Це люди з деокупованих, окупованих територій та регіонів, у яких ведуться бойові дії, які не є внутрішньо переміщеними особами, але постраждали від війни і потребують підтримки. Це 62 475 сімей, що складаються з 64 886 людей. Пенсіонери, які залишили заявку на допомогу через платформу «Я допомога», найближчим часом отримують 2200 гривень. Виплати ж надходитимуть впродовж 3 місяців. Сумарно українські пенсіонери отримають 6660 гривень. На Волині вже розпочинається сезон тихого полювання. Після кількох рясних злив у лісах вже почали з'являтися перші маслюки, а подекуди можна натрапити і на білі гриби. Однак, за словами начальника відділу лісового господарства Бориса Бабиляса, найбільше волинські ліси нині всіяні лисичками. Тож лісівники поділилися, де на Волині грибів найбільше, і назвали топ місць для тихого полювання. В основному це Любомль, це біля села Палапи. Там стабільно перша точка, коли продають білі гриби будь-які. Потім це район Роздичі, Колки-Маневицька громада. Потім це Буцинська, так звана гірка Старовижність, за яких Паратівській трасі. Це такі три основних точки, які сигналізують, що вже гриби пішли і можна масово їхати. Кругом Луцька, як правильно ви кажете, тут в основному це дубові насадження, Ківерці, Цумань, Забороль, сюди Усічі, сюди Торчин. Практично це скрізь гриби, які тут сушіші лісові насадження, які багаті на білі гриби, на так звані польські гриби. Лисичка – це вже більш специфічна така, ну, гриб Полісся. В зв'язку із повномасштабним вторгненням рашистів в Україну, нині на Волині чимало лісових масивів під забороною для відвідувачів. Цей сезон в зв'язку з війною дуже обмежений. Всі приграничні райони на сьогодні закриті для перебування людей в лісі, так як несуть за собою підвищену небезпеку. А так практично ці райони, як Володимир-Волинський, на сьогодні Луцький, практично частина Маневицького, абсолютно нема такої заборони, є можливість, щоб людям збирати гриби, ягоди, для того, щоб, як казав, ну, поповнити свої продуктові набори на зиму. Бог його знає, яка зима буде. А тим часом волиняни не витрачають часу даремно і йдуть у ліс за грибами. Цьому підтвердженням є місцеві ринки. Вистачає і продавців, і покупців.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!